коли побачив, що така ситуація після відбиття і багато втрат чисельних, що людей забрали біля Верховної Ради, ми все кинули, я писав, це я на роботі. Був поранений 20 лютого, час не пам'ятаю. Вогнепальне поранення в ліву лопатку з задіванням хребта, пробиттям легені, і куля застряла в правій лопатці. Ну, зараз половина паралізований. Чекаю, в принципі, є запрошення з декількох іноземних клінік, які будуть, ну, беруться, щоб лікувати, поставити на ноги. А чи є надія взагалі, що ви будете ходити? 98%. Що будете ходити? З моєю травмою кажу, що надія дуже велика. Я рад, що я просто з реанімації вибрався. З реанімації, скільки я там лежав? З 20-го. Сьогодні яке число? Сьогодні 5 березня. Мене перевели вчора. Я радий, що в мене все в порядку з легенями, що я дихаю. Ну, шматочка немає, добре, кину палити. Якраз цей шматочок і піде до курєва. Ну і все інше потрішечки восстановимося. Палю. Палю люлькою не можу. Я з Ізраїля, коли прилетів, мені хлопці подарували люльку. У мене є декілька люльок, але оця сама, ну, самоулюблена. Слава Богу, діти здорові, дружина здорова. Є коло спілкування, яке було завжди, те й залишилось. Ніхто не відсіявся, відповідно, гнилих не було. А це вже багато. Це дуже багато. Хлопці, які були здорові, пішли воювати на схід. Хтось зайнявся політикою, ну, стільки політикою, в будь-якому випадку зміни повинні бути тут. Вони є, так? Ми знову ж таки повертаємося до того, що якщо є пирій, його неможливо вивести за один рік, обробляючи земельну ділянку. Проходять роки для того, щоб вивести цей пирій. І вже певні рухи пішли. Так само ця атестація, наприклад, працівників ВМВС в Волинській області. Та сама історія. І хай мені не розповідає, що зламаєте всю систему і так далі, тому подібне. Покажіть, які у вас є вакантні посади. І громадськість запропонує, це не, ніхто не говорить, що ці люди повинні працювати. Громадськість запропонує кандидатів. Я працював в ЦАКі, це Центральна атестаційна комісія, до мене йшли працівники, які представляють ризикову групу діяльності. Це ДСБС, боротьба з економічними злочинами, та з незаконним відділом, з незаконним обігом наркотичних засобів. Ну, а це одні з найкорпованіших таких структур. Да. Так. Чому не треба дивуватися, що відсіяний такий істотний відсоток працівників? Давай ще через центр спустимося до... Там такий гарний вигляд буде на замок Люберта. А розкажи, як ти взагалі от пішов у міськраду? Рішення приймалося, ну, якби було... Бажання було. Іти і працювати, розуміючи, тим більше, куди ти, що можна змінити. Відповідно, я спробував. Мені запропонували, чи не бажаєш ти відпіти від солідарності. Чому б і ні? Будучи в Ізраїлі, я голосував за нашого президента. Слава Богу, багато нарікань. Я взагалі цю тему не хочу зараз піднімати. Ну, якби не, прошу не задавати мені питання, я на них все рівно не буду відповідати. Ну як взагалі?
взагалі от враження від політики? КВН. КВК українською. Знаєш, популярна така фраза, не за це стояв Майдан, там... А за що, це... добре, за що? Ну, я в тебе хочу запитати. Питання, за що? За що? За що? Для мене, наприклад, в першу чергу Майдан – це законність. Є закони. Все. Вони повинні працювати однаково для всіх. Все, крапка. Той, хто кричить «Третій Майдан», а що... давай так, що ти зробив? Війна. Ну, диви, як я. Ну, і що? Молодець. І куди ти полетів? Хто сказав, що буде просто? Ми, мені кулю коли забирали з плеча, ми лежали, я був в цьому в обласній лікарні, який Женя лежав, він атошник. От ми, я йому провів приклад, кажу, давай, от, ну, твоя думка, от всі кричать, треба було всіх перевішати, всіх забрати. Кажу, давай я тобі розповім тепер, як я бачу. Ти приходиш до влади, робиш отак, як кажуть всіх, там, всіх перевішав, всіх за саме там, тудим-сюдим. Добре. Через 2 місяці всі підприємства зупинилися, які належать олігарху. В тебе державний бюджет дзюрки, в тебе гіперінфляція, тому що ти нічого не виробляєш, тобі треба забезпечити наявність грошових коштів. Так? Так. Кажу, через півроку ти вісиш на стовпі фонарному разом зі всім урядом і всім іншим. Кажу, все дуже просто. Собор Петра і Павла. Якщо я не помиляюсь, тут був за Радянського Союзу музей атеїзму. Приїдемо по вся по колу. Я сам тут вже не був, вважаю, за 3 роки. Замок Люберта. В'їзна брама замку Люберта на 200-гривневій купюрі з іншої сторони. Знаєш, так? Є і такі речі, бачиш. Я вже переглядаючи список загиблих і фотографії хлопців, які загинули, я вже тоді набрав по скайпу Толіка набрав. Кажу, слухай, Толік, кажу, нас поїхало 10 чоловік. А скільки повернулось? Каже, ну ти якби ти живий, каже, якщо вважаючи, враховувати тебе, то 9. Кажу, а кого немає? Каже, Вася загинув. Ми до цього не були з Василем знайомі. Ну, але... А збираєшся на 20 число там? Фу, до Києва ні. В мене з тими хлопцями, якими ми їздили на Майдан, я схожу до Василя Моїсея. Минулого року я взяв свого сина, Сергій був зі своїм сином. Пішли там на 12-ту годину, пафосно ми тихенько прийшли. Питання не в тому, щоб це все розлокомувати, питання в тому, як ти всередині до цього відносишся. Ось і все. Ми приїхали, тихенько поставили машину, ми віддали шану. Те, що в нас всередині. У мене там, от приходь, кажу, ні, залишайся, тому що зараз там буде офіційно. Кажу, ні, хлопці, ні, без мене я... Думаєш, не треба цих офіційних заходів? Ні, вони потрібні. Ми повинні виховувати своїх дітей, це наше майбутнє. Вони повинні розуміти, як ми відносимося до цих речей. Ми пережили, ми вже стали частиною історії. Вони про це будуть читати, мій син і дочка, вони про це будуть читати в книжках історії. Обережно.